Не будинок, а мрія. З вікна видно Дніпро та Києво-Печерську лавру. Замість парадного – величезний хол, у якому і плазма, і картини, та навіть кавоварка. Квартира в таких хоромах коштує від 300 тисяч доларів. Та для мешканців цієї новобудови мрія дуже швидко перетворилася на жах. Лише закумірне із власників елітного житла почали вимагати по 15 гривень за метр. Тарифи завищені в 4-5 разів по окремих пунктах. За оплату освітлення однієї тільки лампочки, яка освітлює номерний знак будинку, 500 гривень на місяць. 500 гривень на місяць виявляється здатна спалити лампочка, яка освітлює один малесенький знак. Схема афери така. Забудовник та ще двоє власників квартир зареєстрували штучне ОСББ ще до заселення у новобудову інших мешканців. Це дало їм змогу керувати будинком та призначати тарифи на комуналку. Аби змінити ситуацію, власникам квартир також треба вступити в ОСББ. Проте керівники організації за членство вимагають по 80 тисяч гривень благодійного внеску, начебто на майбутній капітальний ремонт. А тим, хто відмовляється платити, періодично відключають магнітні картки, без яких неможливо увійти в будинок та скористатися ліфтом. За такою ж схемою вимагають гроші з мешканців цього житлового комплексу у спальному районі Києва. От тільки жертв афери тут майже 5 тисяч осіб, а за вступ до ОСББ тут вимагають уже не 80, а 100 тисяч гривень. Проте навіть гроші не гарантують членство в організації. Навіть якщо ти згоден заплатити 100 тисяч, знайти їх вже неможливо. Тому що вони ховаються, та рейдерсько-бандитська схема діє дуже просто. Щоб, не дай Боже, ніхто не вступив і не припинив цю діяльність. У прокуратурі пояснюють, у законі про ОСББ немає жодного слова про благодійні внески, отож стягують гроші з мешканців незаконно. А справу щодо елітного будинку з видом на лавру нині відправили до суду. В разі задоволення нашого позову буде скасований даний статут. І запропоновано учасникам чинного ОСББ прийняти новий статут, який відповідав би вимогам чинного закону. Шахрайство в ОСББ стає тенденцією. Від нього потерпають у Запоріжжі, Дніпропетровську та Києві. Щоб зламати цю систему, в Мінрегіоні підготували законопроект. За документом членами ОСББ ставатимуть усі мешканці будинку автоматично. Також передбачено, що ОСББ можна буде в новобудовах створювати тільки після того, як більше 50% приміщень отримують власників. Тоді ми вважаємо, що цю схему неможливо буде застосовувати. Найближчим часом проект мають винести на розгляд уряду, а тим, хто вже потрапив у пастку, чиновники радять одразу звертатися до суду. Марія Сєбо, Андрій Яковенко, Сергій Мясоєдов, Соціальний пульс.